Підійдіть, дайте, будь ласка. Сьогодні 19 лютого 2018 року про засідання по кримінальному провадженню за обвинуваченням Зайцева Олега Олегівна Дронова Геннадія Олексійовича за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України оголошується відкритим. Ставиться питання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції, враховуючи, що потерпіла Комар не змогла прибути в судове засідання, вказала поважні свої причини. Як я розумію, з її заяви вона бажає приймати участь в судовому засіданні, але з об'єктивної причини не змогла з'явитися, тому просить в режимі відеоконференції, щоб приймати в судовому засіданні. Тому це клопотання ставиться на обговорення учасників процесу. Яка буде думка прокурора по заявленому клопотанню? Враховуючи поважність причини, я вважаю, що дане клопотання підлягає задоволенню. Прокурор Бухан. Така ж думка. Представник потерпілих, адвокат Марцун. На розсуд суду це питання. Враховуючи, що за станом здоров'я потерпіла Комар не може прибути в судове засідання, учасники судового провадження заперечують проти здійснення судового режиму відеоконференції, суд задовольняє клопотання представника Комар про проведення засідання судового провадження в режимі відеоконференції. Керуючи статтею 336 КПК України, суд ухвалив. Клопотання представника потерпілої Комар задовольнити, здійснювати судове провадження по кримінальному провадженню за обвинуваченням Зайцевої Дрона вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України в режимі відеоконференції між приміщенням залу судового засідання Київського районного суду міста Харкова та зали Автозаводського районного суду міста Кременчуга Полтавської області, куди має можливість прибути потерпіла Комар Ганна Миколаївна. Сьогодні у Київському районному суді міста Харкова мало відбутися перше засідання по суті кримінального провадження щодо ДТП, яке сталося на вулиці Сумській минулого року. Як ви знаєте, у ДТП загинуло 6 осіб, постраждало ще 6. Сьогодні прокурор мав оголосити обвинувальний акт. Однак одна з потерпілих, яка вже на даний момент отримала інвалідність другого ступеню за наслідками ДТП, вона живе у Кременчузі і, на жаль, не може прибувати на кожне засідання до зали суду. Однак вона хоче брати участь у засіданнях і тому попросила, заявила клопотання про проведення судових засідань в режимі відеоконференцій. Суддя задовольнив це клопотання і потерпіла буде доставлятися до одного з районних судів міста Кременчуг і виходити на зв'язок з судом у Харкові. Законно і жодних перепон в розгляді в режимі відеоконференції ми не бачимо. Я привикла надіятися на що-либо працювати в рамках правового поля, то, що дозволяє на закон всі необхідні дії, відповідно до Головного процесуального кодексу, виконувати в рамках защити своєї підзахисної. Действительно, є смягчуючі обстоятельства, указані в вінтельному акті, і тільки лише суд зможе вирішити, дійсно ли є ці смягчуючі обстоятельства, і стоїть ли їх учитувати. Тому будемо чекати переговору суда. Наступне засідання, ми сподіваємося, що вже ми озвучимо обвинувальний акт, і потерпіла, яка не може бути присутня в суді, зможе його чути у режимі відеоконференції. Продолжение следует...